Отже, минулого разу ми з вами почали розглядати методи розв'язання лінійних рекурентів, чи нелінійних рекурентів, які виникають під час аналізу алгоритмів, побудованих методом декомпозиції. І наприкінці я вам анонсував, що в нас буде теорема, яка дозволяє розв'язувати 90% тих рівнянь, які виникають. Ну, власне, сьогоднішня лекція буде про це. Вона так і зветься основна теорема англійською. Її пропагують Корман, Лейзерсон, Райвес та Штайн у своїй книжці. Вони її довели, вони її активно поширювали. Ну, це має певний сенс. Отже, теорема. Нехай у вас функція t, яку ми позиціонуємо як функція складності, визначається за такими правилами. Це певна обмежена величина, якщо n перевищує межі певної, знову таки так. Або це рекурентний вираз від меншого значення. Де в нас константа А більша дорівнює одиниці, константа Б строго більша за одиницю. От, і функція Fn. Ну, я це запишу ось так. Але насправді вимагається, щоб Fn було асимптотично додатньо. Тобто десь там на перших значеннях дозволяється якісь віддавні величини. Але починаючи з певного n, вона буде лише додатньо. Так, вираз n на b. Це цілочисленне ділення, тобто там насправді буде округлення або вис або в. Але ну, поки що ми пишемо в такому вигляді, не акцентуючи на цих буквах. Тоді має місце три випадки, які я зараз спробую сюди впихати. Якщо існує така константа епсилон більше нуля, що f від n це буде о велике від n в степені логарифм а за основою b мінус епсилон. То розв'язком цієї рекуренти буде функція, що дорівнює теті від n в степені логарифму а за основою b. Зафіксуйте, будь ласка, ось таке співвідношення зветься, що функція f полінуміальна менша за функцію n в степені логарифм а за основою b. Я буду дуже часто це промовляти сьогодні. Якщо f від n буде однаково зростати із n в степені логарифм а за основою b, то дана рекурента має розв'язок, значить, тета в степені n в степені логарифм а за основою b помножити ще на логарифм. І нарешті якщо функція fn зростає полінуміально більше, тобто якщо існує така константа епсилон, що f від n це буде омега велике від n в степені логарифм а за основою b плюс епсилон.
і виконуються так звані умови регулярності. Тобто існує така константа C від 0 до 1, що А помножити на F поділено від R поділеного на B не перевищує C на F від N. Тоді рекуррента має розв'язок, який дорівнює F. Вже повинно бути лічно. Трішечки. А во втором там в самому кінці, ну, умножить на логарифм n, да? Или как? Ага. Тобто n в степені помножить на логарифм. Насправді, якщо ви відкриєте попередню лекцію, знайдете там дерево рекурсії. Ми завершили попередню лекцію розглядання дерева рекурсії. Оці три випадки. Це просто три різні випадки балансування складності по дереву рекурсії. Тобто у вас ось ця величина визначає нижній рівень. Ну, ми будемо доводити, ми це все ще проговоримо. Але тут вас означає складність нижнього рівня. І фактично цей випадок каже нам про те, що у вас процедура декомпозиції складніша за процедуру збірки. Так. Тут навпаки, у вас f від n – це корінь дерева рекурсії, так, це фінальна збірка усіх розв'язків в останній. І цей випадок каже нам, що у вас процедура збірки, вона буде складніша за процедуру декомпозиції. А ось тут випадок, коли ці процедури однакової складності, відповідно, складність обчислень була розпорошена рівномірно по всьому дереву. Ну, знову таки, у нас сьогоднішня лекція це. Більша її частина буде присвячена доведенню цієї теорії. Перед доведенням розглянемо приклади, як вона застосовується, щоб якось устакати. Так, алгоритм Карацубе. Що ми там мали? Виділили числа навпіл, заміняли на тримноження половинних чисел. Збірка пропорційна до кількості. Дивимось на основну теорему. Бачимо, що у нас А дорівнює 3, Б дорівнює 2, F від N дорівнює N фактично. N в степені логарифм А за основою B. Це буде N в степені логарифм 3 за основою 2. Це, як ми пам'ятаємо, приблизно N в степені 58. Чи 57, неважливо. І бачимо, що якщо взяти епсилон дорівнює 0,1, наприклад, то файна константа. Так? То у вас n це буде о велике від n в степені 1,58 мінус епсилон. Да? Тобто ваше f від n, що дорівнює n, так, буде полінобільно менше за функцією n в степені 1,58. Тому що існує така додатня константа, можна взяти 0,1, 0,2 чи 0,3. Неважливо, так 0,6 нам можна взяти. Відповідно, маємо в нас перший випадок теорема, який нам одразу каже, що це складність. Це, власне, буде тета від n в степені логарифм 3 за основою 2. Тому в четвертий раз довели складність алгоритму Карацубе. Але вже певним уніфікованим чином. На. Що там у нас було?
бінарний пошук. Там у нас складність визначалась виразом. Ми ділили на все навпіл і розглядали лише одну частину за допомогою ще якихось константних перетворень. Що бачимо тут? У нас А дорівнює одиниці, Б дорівнює двійці, F від M. Це фактично N в нульовій, бо це константа 1. N в степені логарифм А за основою B. Це буде N в степені логарифм одиниці за основою двійки, а логарифм одиниці за двійкою основою – це 0. Таким чином бачимо, що в нас F від N та N в степені логарифм це функції однакові взагалі. Повідомо, це у нас другий випадок. Відповідно, складність буде визначатися як тета від n в степені логарифму, що дорівнює n в нульовій, так? На логарифм n. Тобто це буде просто n від логарифму n. Там була складність. Якщо я не помиляюся, стакав. Ділову навпіл розглядали половину окремо. І один раз перебігало весь масив. Так. Отже, що тут ми бачимо? А дорівнює 2, Б дорівнює 2, E від N дорівнює N, N в степені логарифм А за основою B, це N в степені логарифм 2 за 2, ну це просто N знов таки, так? Який випадок теорема? Другий. А от і не другий. Ну, у вас функція f від n – це n, і n в степені логарифм – це також n. Це другий випадок, вони однакові. От. Якщо вони однакові, ну, то знову одразу пишемо відповідь. Значить, буде n в степені логарифм, то це n, поможете на логарифм n. Все. Ну, так, от ці три випадки ми їх доводили минулого разу. Іншими методами, більш складними, ми там додумували, які це може бути види куренти, доводили підстановку, чи розглядали дерево рекурси. От, зараз воно займає два рядочки. Треба прописати, чи воно відповідає умовам основної теореми, і одразу держати відповідь. Так. Так, четверте тут вже. Розглянемо такий випадок. Якась рекурентна. Ну знову, який це буде випадок основної теореми, якщо це буде випадок основної теореми? Ще дивимось. А дорівнює 3, Б дорівнює 4. F і N – це N логарифм двійкової N. N в степені логарифм А за основою B. Це n в степені логарифм 3 за основою 4. Ну, якщо мене не підводить пам'ять, це щось так став n у степені 0,79. Бачимо, тут n в степені менше за одиницю, f від n – це n в степені 1, та ще й на логарифм помножити, так? Тобто,
Для довільного епсилон від 0 до 0,2, ну, скажімо, епсилон знову візьмемо 1 десята в першому випадку, маємо, що у вас f від n буде обмежено знизу цим m в степені 0,79 плюс епсилон. Бо ця степень все ще буде строго менша за одиницю. Так? Але, щоб сказати, що то є третій випадок, треба ще перевірити, чи виконується умова регулярності. Якщо вони не виконуються, то теорема не застосована. Перевіряємо умову регулярності. Нам треба знайти, чи існує така константа c менше одиниця, що це а на f від n на b обмежується з b. Значить, у нас 3 на f від n на 4, це буде 3 n на 4 логарифм від n на 4. Ну, я кажу, що в мене логарифм за основою 2 – це монотонно зростаюча функція. Тому якщо я всередині поміняю n на 4 просто на n, то воно лише зросте. Ну, а власне, ось це. Це є в мене f від n. Відповідно, якщо взяти константу c дорівнює 3 четвертих, то в мене умови регулярності виконуються. Ми тут не намагаємося якісь точні оцінки побудувати чи ще щось. Нам достатньо, щоб от для якоїсь константи c така нерівність виконувалася. От ми підібрали таку константу c. Ось. Ми відповідно маємо, що то буде третій випадок. І відповідно розв'язком буде тета від функції f. В нашому випадку буде n на логарифм f. На. От, на. П'ятий приклад. Десь буде саме. Бачимо t від n. 2 на 9 та навпіл. І знову плюс n. Спробуємо застосувати основні теореми. Що в нас виходить? У нас а дорівнює 2, b дорівнює 2, f від n знову це n на логарифм n, n в степені логарифм, ну це буде n в першій степені, так? По логарифм двійки за основою 2. Це одиниця. От. Ну, функція f зростає швидше за функцією m. Так? Бо там логарифм. Але вона зростає не поліномірно швидше. У нас виходить, що f від n, ну, вона обмежена знизу m. Так? Але для... Для дорівного додатнього епсилону ефіденція буде... Що ж таке? Ефіден буде омаленьким від одиниці плюс епсилон, тому що логарифм є омаленьким від довільної полінометрії. Тому в нас основна теорема в даному випадку не застосовується. У нас повинен бути третій випадок, але не виконується умова третього. То функція f зростає швидше за n степені логарифм, але не полінеміально швидше, а просто швидше. Тому кажемо, що теорема не застосована. Але наприкінці, якщо встигнемо, то я вам дам ще розширене формулювання основної теореми, там є ще декілька випадків. І оцей випадок викривається.
Мам? Ну, теорема фундаментальна в певному сенсі. Насправді, для тих алгоритмів, які будуть у вас з'являтись, вона майже завжди застосована. Але її використання вимагає певної техніки. Так, ви повинні акуратно перевіряти, чи виконуються умови. От, ви бачите, іноді виконуються, іноді не виконуються. Що ти з цим робиш? Добре, Леонід.